Вітаю, в ефірі «Суспільне новини», у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. У 9 з 10 пацієнток – патології. У віддалених селах на Чернігівщині виїзні бригади проводять гінекологічні обстеження жінок. Брав участь у боях за Бахмут, Оріхів, Роботине та Вербове. У Чернігові прощалися з 21-річним лейтенантом Збройних сил України Андрієм Юрченком. Провела 3 поєдинки, а у фіналі здолала суперницю з Бразилії. Боксерка з Ічні Мар'яна Олешко перемогла на Всесвітній гімназіаді. У 9 з 10 жінок з віддалених населених пунктів області, що звертаються до гінекологічної виїзної бригади на Чернігівщині, виявляють патології. Про це Суспільному розповіла координаторка проєкту Галина Леник. Бригада з 3 людей – лікар, акушер-гінеколог, медсестра та водій – виїжджають у віддалені села на Чернігівщині, беруть із собою обладнання та крісло для огляду жінок. Проєкт реалізовують в регіоні з березня 2023 року за підтримки Фонду народонаселення ООН та благодійної організації «100% життя». Які результати діагностики за півроку мобільної бригади – дивіться у сюжеті. Село Лави. У двоповерховій будівлі в селі розміщується і фельдшерський пункт, і сільська рада. Гінекологічне крісло не проходить у двері ФАПу. Його заносять у коридор сільської ради. Огляд проводитимуть тут. Це 95-й виїзд мобільної гінекологічної бригади на Чернігівщині. Пройти огляд гінеколога, провести ультразвукове дослідження і здати аналізи безкоштовно. Цього разу можуть жительки села Лави, що за 95 кілометрів від Чернігова і за 100 кілометрів від кордону. Нам, сільським жінкам, знаєте, у Сосницю тут, може, і ближче, але ж автобуси ходять зараз рідко. Я 2 роки назад там по жіночому трошки операції робили мені, я їздила в Мену, але зараз стало, почалась війна, і незручно туди їздити, і оце вже я ось майже 2 роки не була. Так що це для нас дуже потрібна ця справа. 10% жінок, це вже ми вже робили свою статистику, вони не оглядали з гінекологом протягом останніх 10-12 років. Тобто це не було і огляду, не було звичайно і УЗД-обстеження. 60-65% жінок не оглядались останні 3-4 роки, ну, враховуючи ковід, враховуючи повномасштабне вторгнення. Близько 25% жінок не оглядались майже останні 5-7 років. У 9 з 10 жінок, які звернулися до виїзної медичної бригади, лікарі діагностували патології. Чи то патологія шийки матки, доброякісні новоутворення, чи то патологія ендометрію, клімактеричні різні менопаузальні стани. Десь 75% патології, яка виявляється, вже оздоровлено. Також лікарі багато приділяють уваги і іншій патології. Виявлено 12 захворювань молочної залози, жінки скеровані до нашого онкодиспансеру. Інша патологія – 3 онкозахворювання кишечника, 2 жінки проліковано з позитивним результатом, 1 наразі проходить обстеження. І виявлено 15 жінок з підозрою на цукровий діабет. Хотілося б, щоб приїжджали не тільки гінекологи, хай би і терапевт, окуліст, треалор, лікар, хірург. Треба, хай би приїжджали. Окрім огляду, жінкам роблять експрес-тести і надають консультації. Проводимо тести на вимірювання глюкози на ще серце у жінок, а також проводимо комбіновані тести на виявлення захворювань, які передаються статевим шляхом. Це вірусні гепатити Б, С, також сифіліс і ВІЧ. Комбіновані тести, результат буде вже через 15 хвилин. Мені пояснили багато речей, на які я, можливо, не звертала раніше уваги. І пояснили, як я повинна стежити за своїм здоров'ям, як правильно пролікуватись, куди мені звернутися. Я вважаю, що це дуже гарна ідея така виїзних бригад, тому що не завжди ми можемо з віддалених сіл, люди не завжди можуть, наприклад, виїхати
до центрів, де є сучасна медична апаратура, обладнання, обстеження. Попередньо виїзна мобільна бригада працюватиме на Чернігівщині до кінця року. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. 5 чернігівських шкіл отримують гранти для облаштування шкільних укриттів та створення на їх базі освітніх хабів. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. За його словами, школи номер 22, 19, 13, 34 та 32 отримують загалом близько 16 мільйонів гривень. Як йдеться в повідомленні, чернігівські школи опинились серед переможців швейцарсько-українського проєкту «Decide», куди подали 108 заявок від 86 громад. Сьогодні у Чернігові поховали 21-річного лейтенанта Андрія Юрченка. Він був командиром самохідної артилерійської батареї. Підрозділ під його командуванням брав участь у боях за Бахмут, Горіхів, Роботине та Вербове. Загинув Андрій Юрченко 30 серпня на Запорізькому напрямку під час розвідки. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко. Живим коридором до Катерининського храму несуть труну. Всі присутні опускаються на коліна та схиляють голови. Сьогодні у Чернігові прощаються з лейтенантом Андрієм Юрченком. Йому був 21 рік. На службу лейтенант потрапив цього року після Національної академії сухопутних військ. У складі зведеного підрозділу пройшов курси Королівської школи артилерії у Великій Британії. Там освоював іноземні зразки озброєння та техніки. Андрій, будучи командиром самохідної артилерійської батареї, брав участь у боях за Бахмут, що на Донеччині. Після цього воював на Запорізькому напрямку, де й загинув. Таким його згадують товариші по службі. Андрій був нашим командиром, нашим побратимом і другом. Ну, він був молодим, веселим, безтурботним, можна сказати. Був добрим. Немає такого дня, хвилини, секунди, щоб він був в чомусь неправий чи щось паршиве комусь сказав. Він був за справедливість. Він був достойний того, щоб він бути комбатом нашої батареї. Комбат молодий, добрий, до всіх зміг знайти підхід до кожного, з кожним зміг поспілкуватися. Я саме телефоніст комбата, тому в основному весь час працювали поруч. За інформацією обласного тарцентру комплектування та соціальної підтримки, Андрій Юрченко загинув 30 серпня під час розвідки для визначення місць вогневих позицій. Групу, в складі якої він був, обстріляла артилерія росіян. Відбулося пряме влучання в їхній автомобіль. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів. Протягом доби російські війська обстріляли 3 громади на Чернігівщині – Новороціверську, Семенівську та Сновську. Всього зафіксували 57 вибухів. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Під обстрілом опинилися такі населені пункти – Грем'яч, Бучки, Карповичі, Леонівка та Клюси. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Боксерське золото Всесвітньої гімназіади із Бразилії до Ічні привезла дев'ятикласниця Мар'яна Олешко. Дівчина розповіла, що провела 3 поєдинка та у фіналі здобула перемогу над суперницею із Бразилії. Останні 5 років вона тренується в місцевому спортивному клубі «Берег» під керівництвом Олега Кравця. Подробиці дивіться далі. Боксерський ринг Всесвітньої гімназіади у Бразилії. У фіналі змагаються спортсменка із Бразилії. Вона у червоному та у синьому. Мар'яна Олешко із Ічні, Україна. За результатами всіх 3 раундів цього бою українка здобуває перемогу. Сама собі говорила, що я зможу. Я виграю цей поєдинок, з великим бажанням виходила на ринг. От вийду і готова там розірвати усіх. Була впевнена, що виграю. Думаю, в Україні дівчата сильніші. Ну, українки сильні дівчата. Показала гарний бокс, характер, все те, що закладається в неї на тренувальному процесі. І гідно представила Україну і наш край. Думаю, вона і сама здивувала себе, і нас здивувала цим результатом перемоги на гімназіаді. Тренер Олег Кравець поїхав допомогти Мар'яні технічно та підтримати психологічно. Це відрізнялося від всіх змагань, що я бачив до цих пір.
Це не навіть не чемпіонат світу, не чемпіонат Європи, не турнір. Це ціле дійство, більше схоже на Олімпійські ігри. Але дехто говорить, це маленькі Олімпійські ігри серед школярів. Тверда. Як золота призерка Всесвітньої гімназіади, Мар'яна Олешко розгорнула на п'єдесталі рідний український стяг. Була рада, що іменно я на першому місці. Ну, це такі емоції. Ніколи я таких емоцій не переживала. Горжуся, що це була іменно Україна. Ну, от наш український прапор, перше місце Україна. Кожен раз радуюсь, коли вихованці наші піднімаються на п'єдестали чемпіонатів Європи та світу. І завжди вдвічі приємніше, що це діти із села, із невеличких містечок. Десь в душі, всередині таке було відчуття, що так просто вони туди не приїдуть, пусту. По крайній мірі, з трьох медалей гарантія була, що вони їх отримають. Так воно й сталося. Прапор України завдяки їй і іншим спортсменам, які участвували в цьому змаганні, гімназіаді проставили нашу Україну. Це, я рахую, їхня також одна із вагомих внесків, перемогу нашої країни. Віктор Кіановський профінансував всі витрати на переліт до Бразилії. В державі та місцевому бюджеті їх не передбачили. Путівку туди дівчина виборола після перемоги на Всеукраїнській універсіаді в Умані. Там перемогла боксерку із Черкащини. На ці змагання від спортивного клубу «Берег» їздили 4 спортсмени. Українці сильніші. Ну, в Україні важче, але там конкуренція все-таки була. Я так і батькам кажу, вона займається до сих пір і привезла цю нагороду. Це в першу чергу завдячуючи тьоті Тамілі. Вона її підтримує саме більше. До спортивного клубу «Берег» у Ічні Мар'яна ходить 5 років разом із двоюрідною сестрою. Це ми вдвох і розказували, у нас нічого не виходить, не хочемо ходити, яке таке. Вона нас заспокоювала, казала, нічого, переростемо, все. І ті суперники наші в залі, яких ми тоді боялися, зараз, ну, взагалі нам нічого з ними робить. Мене тягне до боксу, ну, тренувань, я не можу без тренувань. Ну, от мене прям до боксу якось, я сама не розумію, чому так. В цьому році спортивному клубу «Берег» виповниться 15 років. За цей час мають 20 світових нагород на чемпіонатах Європи та світу. Зі слів Олега Кравця, в різні часи боксом тут займаються близько 100 дітей від 4 років. Більшість із них – уродженці маленьких сіл Ічнянської та сусідніх громад Прилуцького району. Для таких на базі клубу діє безкоштовний готель, є столова, тренажерний зал. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе!